Hello, my dear students. Today we have the extra English class and welcome to our fairy tale lesson. Запрошую вас сьогодні, дорогі п'ятикласники, на такий казковий урок, де сьогодні ми будемо з вами знайомитися із такою казкою, як Sleeping Beauty, Спляча красуня. So let's have a look what we have. Lesson one. Listen and read. Послухай і прочитай. Sleeping Beauty. So please now open your textbooks. Page 134, 135. And get ready to listen. Відкриваємо наші підручники 134, 135 сторіночка і готуємося слухати цю відому вам казку, але вже тепер не українською, а саме англійською мовою. Page 134. Sleeping Beauty. Let's follow the text. Слідуємо по тексту. So now I'm turning on the audio for you, okay? Reading for fun. Page 134. Lesson 1. Listen to the fairy tale. Part 1. Sleeping Beauty. Part 1. A gift for the princess. Long ago, in a land far away, there lived a king and queen. They were very happy. They had a new baby, Princess Rosamond. They invited many people to the palace for a party. My good friends, we are very happy. We invited 12 wise women. We have 12 chairs for these women to sit in. Yes, my friends, we are glad to see you. You're going to see the princess. Each of the 12 women had a gift for the princess. The 12th wise woman was given the princess the gift of beauty. Suddenly, the 13th wise woman came into the room. The king forgot to invite her. Oh dear, we are glad to see you. We'll find a chair for you. I am very angry, and I've got a special gift for the princess. At the age of 16, the princess will prick her finger in a spindle. She will fall asleep for 100 years. The years went by. One day, Princess Rosamond was walking about the palace. She came into a house and found a small room at the top of it. Inside the room, an old woman was sitting. What are you doing? I'm making cloth. Would you like to learn how to spin? Yes, I would. Good. I will show you how. Put one finger here, like this. Ouch! My finger! I feel so tired and sleepy. Yes, my beauty, it is the time to sleep. So Princess Rosamond fell asleep. The king and queen and every person in the palace fell into a deep sleep too. And for 100 years, every person in the palace slept. So that was the audio for our fairy tale, Sleeping Beauty. And now let's read and translate what they tell us here. So Sleeping Beauty, adapted from Jim Exley. А Спляча красуня адаптовано Джимом Ексли. Адаптовано – це значить спрощено. Adapted literature – адаптована література. Тобто вона не в оригіналі,
а написана більш простою мовою. Main heroes of the story. Ось тут нам позначили головних героїв історії. Narrator, оповідач, narrator. The 13th wise woman. 13-та розумна жінка. Wise – це мудрий. 13-та мудра жінка. Бо 13-та чаклунка, так, мудра жінка. King – король. Queen – королева. Princess Rosamond, принцеса Розамонд, вона ж Sleeping Beauty, спляча красуня. Part 1, перша частина. A gift for the princess, подарунок для принцеси. Time, long ago, час, давно тому, так, тобто давно-давно. Place, the palace of the king and queen. Place, місце, палац короля і королеви. Narrator, оповідач. Long ago, in a land far away, there lived a king and queen. They were very happy. They had a new baby, Princess Rosamond. They invited many people to the palace for a party. Давно-давно у далекій країні жив король і королева. Вони були дуже щасливі. У них народилася дитинка, так вони мали нову дитину, принцесу Розамонд. Вони запросили багато людей до палацу на вечірку, for a party. King, король, звертається до гостей. My good friends, we are very happy. We invited 12 wise women. We have 12 chairs for these women to sit in. Мої дорогі друзі, ми дуже щасливі. Ми запросили 12 мудрих жінок. Ми маємо 12 стільців для тих жінок, щоб вони сиділи. Queen, королева. Yes, my friends, we are glad to see you. You are going to see the princess. Так, мої друзі, ми раді бачити вас. Ви збираєтеся побачити принцесу. Або більш красиво, що незабаром ви побачите принцесу. Але англійською мовою тут написано, ви збираєтеся побачити принцесу. Структура to be going to. Збиратися щось робити. Narrator, оповідач. Each of the 12 wise women had a gift for the princess. The 12th wise woman was giving the princess the gift of beauty. Suddenly, the 13th wise woman came into the room. The king forgot to invite her. Кожна з 12 мудрих жінок мала подарунок для принцеси. 12-та мудра жінка надала принцесі подарунок вроди. Б'юті – це краса. Suddenly, раптом, 13-та мудра жінка увійшла до кімнати. Король забув запросити її. So next to the continuation. King – король. Oh dear, we are glad to see you. We'll find a chair for you. О, шановна, ми раді бачити вас. Ми знайдемо стілець для вас. The 13th wise woman, 13-та мудра жінка. I am very angry. And I've got a special gift for the princess. At the age of 16, the princess will prick her finger on a spindle. She will fall asleep for 100 years. She laughs and leaves. So what's going on? Що тут трапляється? 13-та мудра жінка. Я дуже зла. Angry. Злий. І я маю особливий подарунок для принцеси. У віці 16 принцеса вколе свій палець на веретені. Вона засне на 100 років, вона сміється і
уходить, так, і залишає кімнату. Зверніть увагу, якщо біля слова ви бачите цифру, як в цьому випадку цифра 1, number 1, то це означає, що зноска в нас є, і ми опускаємо очі під лінійку внизу і бачимо переклад до слова prick – вколоти, prick. Відповідно, це ж саме ми бачимо з вами і ось ці половинці нашого тексту – spindle. Опускаємо очі вниз, бачимо spindle – веретено. Веретено – особливий пристрій, який використовували в давнину для того, щоб прясти. Пряли нитки, а з них тканину, так? Вона вколи палець об веретено, вона засне на 100 років, сміється і уходить. Narrator, оповідач. The years went by. One day, Princess Rosamond was walking about the palace. She came to a house and found a small room at the top of it. Inside the room, an old woman was sitting. Пройшли роки. Одного дня принцеса Розамонд прогулювалася біля палацу. Вона підійшла до будиночка і знайшла маленьку кімнатку на верхівці. Всередині кімнати стара жінка сиділа. Знаходилася стара жінка. Розамонд, what are you doing? Що ти тут робиш? The 13th wise woman, I'm making cloth. Would you like to learn how to spin? Yes, I would. 13-та мудра жінка відповідає. Я виготовляю клот, тканину, пряду тканину. Would you like, чи хотіла б ти навчитися, як прясти? Yes, I would. Так, я б хотіла. Good, I will show you how. Put one finger here. Добре, я покажу тобі, як. Поклади один пальчик тут. Like this, якось це. Ouch, my finger, I feel so tired and sleepy. Ой, мій пальчик, я відчуваю себе дуже втомленою і сонною. Yes, my beauty, it's the time to sleep. Так, моя красуня, це час спати. She laughs and leaves. Вона сміється і зникає. Narrator, оповідач. So, Princess Rosamond fell asleep. The king and queen and every person in the palace fell into a deep sleep too. And for 100 years, every person in the palace slept. Отже, принцеса Розамонд заснула. Королі королева і кожна особа в палаці заснули глибоким сном також. І на 100 років кожна людина в палаці спала. Так, дочитали ми до кінця the first part of this interesting fairy tale. Перша частина цієї історії, казочки. Що ми бачимо? Які складнощі тут? Дивіться, які часові форми ми тут зустріли. Will show. Я покажу тобі як. Бачимо will show. Will, наявність слова will перед дієсловом, вказує на те, що дієслово потрібно перекладати в майбутньому часі. Я покажу тобі. Will show. Давайте іще знайдемо речення в майбутньому часі. Наприклад, she will fall asleep. Fall asleep – засинати. Will буде засинати, тобто що зробить? Засне. Тепер також багато речень в present simple, в теперішньому простому часі. Зверніть увагу, she laughs and leaves. Вона сміється і залишає, зникає. Якщо біля дієслова laugh – сміятися, leave – покидати, ми бачимо закінчення s. Це говорить про те, що дію виконує або він, або вона, або воно. І часова форма – це теперішній простий час. Але, звичайно, що основна часова форма цієї казки – це минулий час, the past simple tense. Давайте звернемо увагу. Lived – правильне дієслово, закінчення ed. Had – неправильне дієслово, перша форма have – теперішній час, минулий час had –
мав. Жив, мав. Invited. Закінчення іді вказує на минулий час. Правильне дієслово invited. Є правильні і неправильні дієслова. До правильних дієслів записуємо закінчення іді. Неправильні змінюють форму і знаходяться в табличці неправильних дієслів. Нам потрібна саме друга колоночка. От давайте звернемо увагу на слово fall, fell. Переклад падати. Fall – теперішній час падати, а fell – що зробив? Впав. Друга форма для дієслова fall. Такі другі форми потрібно запам'ятовувати, їх багато. Але, на жаль, ми не маємо часу на них звертати увагу на уроках, але, можливо, в шостому класі ми на це звернемо більше уваги. Fall, fell – падати і впав. We have the questions. У нас є питання. Let's answer the questions. Why were the king and the queen happy? Чому король і королева були щасливі? I will answer here. Буду відповідати тут для вас, щоб ми бачили і казку, і відповіді, так? Because they had a new baby. Чому король і королева були щасливі? Тому що вони мали нову дитинку. Окей. Question number two. Друге питання. Why was the 13th wise woman angry? Чому була 13-та мудра жінка зла? Чому вона була зла? Тому що її не запросили. Король забув запросити її. Ось ця відповідь. Дивіться, the king forgot to invite her. Forget – забувати. Ось це слово forget – це перша форма. Минулий час для слова forget – забувати – це слово forgot – забув. Number three. What gift did she have for the princess? What gift? Ну, скажімо так, що це не дуже гарний подарунок. Давайте так і напишемо. Вона мала поганий подарунок. She had a bad gift for the princess. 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 Бо такий подарунок всього, скоріше, був для всіх шоком, да, що вона таке вимовила свої обіцянки на 100 років заснути. Це злякає кожного. Так? She had a bad gift for the princess. Поганий подарунок мала для принцеси. Number three. How did Rosamond prick her finger? Як Розамонд вколола свій пальчик? Ну, тут треба більше трошки розписувати. She walked and saw a house. There was a woman in the house, and she invited the princess to spin прясти. Так, ось ми коротко розписали нашу відповідь. Давайте трошки так ще розташуємо зручніше, так? І так, як Розамонд вколола свій палець? Вона прогулювалася, зверніть увагу, закінчення іді, це правильне дієслово, walk – правильне дієслово прогулюватися, минулий час додаємо іді, walk. І побачила – це неправильне дієслово. Перша форма для цього дієслова – це слово see. Знову трошки зменшу, це слово see. Ось бачити – перша форма. А бачив – друга форма, минулий час, а перша форма – теперішній час – бачив, сі. І со – побачила a house – будиночок. Структура there was для однини – була. Була жінка в будинку, і вона invited – правильне дієслово. В минулому часі додаємо закінчення іді – запросила the princess – принцесу to spin прясти. What happened to every person in the palace? Що трапилося з кожною людиною в палаці? Everyone slept. Кожний. Everyone, one moment. Everyone slept. Кожен заснув.
Everyone slept. Зверніть увагу, sleep – це перша форма. Дієслово sleep – це неправильне дієслово. Ми його шукаємо в табличці неправильних дієслів. І для нього минулий час слово slept для слова sleep. Це треба запам'ятовувати. Окей? Окей, so let's go forward. Page 136 is waiting for us. А ми з вами починаємо другу частину історії про сплячу красуню. Lesson 2, listen and read. Sleeping Beauty, adapted from Jim Axley. We will not listen because we don't have the recording. У нас немає запису на другу частину, але ми розберемо її так само, як розібрали першу. Sleeping Beauty, narrator, peddler, prince, princess Rosamond. І ми бачимо, що біля слова peddler ми маємо зносочку, торговець, так, peddler. Торговець, значить оповідач, торговець, принц, принцеса. Part 2, друга частина, A Kiss of the Prince. Більш романтична частина, поцілунок принца. Time, 100 years later. Час, 100 років по тому. Place, outside and inside the palace of the king and queen. Місце. Назовні і всередині палацу короля і королеви. So, let's make it a little bit bigger. Трошки збільшуємо. Narrator. The forest was like a big fence made of trees. It covered the palace. Then one day a prince came from another country. He saw a peddler by the side of the road. Ліс був нібито величезний паркан, зроблений з дерев. Він покривав палац. Потім одного дня принц приїхав з іншої країни. Він побачив торговця біля однієї із сторін дороги. Принц, hello, what are you selling? Peddler, I'm selling bread today. Would you like some? No, thank you, but I would like a drink of water. Peddler, here you can have a drink of my water. Who are you? Where are you from? Так, і принц говорить, привіт, що ти продаєш? Sell – це продавати. Що ти продаєш? Я продаю хліб сьогодні. Would you like some? Чи не хотів би ти трошки? Ні, дякую, але я хотів би випити води. Would like, хотів би drink, a drink of water. Випити води або пиття води хотів би. Here, ось, ти можеш мати ковточок водички, так? Who are you, хто ти? І звідки ти? Where are you from? Звідки ти? I'm a prince from a country far away. I heard stories about the sleeping princess. Can you tell me about her? Я принц з далекої країни. Я чув історії про сплячу принцесу. Чи не міг би ти розказати мені про неї? Well, she's sleeping in the palace. Some people wanted to find her, but the forest is too dark and thick. Що ж, вона спить в палаці. Деякі люди хотіли знайти її, але ліс є надто темний і густий. Why is the princess sleeping? Чому принцеса спить? Some people say she pricked her finger and fell asleep. They say that she's very beautiful. Деякі люди говорять, вона вколола свій палець і заснула. Вони кажуть, що вона дуже красива. And so the prince left. He came to the forest. It was very dark and the trees were very tall. The prince went into the forest. The sun came out. The fence of trees turned golden in the light. At last he came to the palace. He climbed the stairs and looked in all the rooms. І отже принц пішов. Він підійшов до лісу. Ліс був темний, і дерева були дуже високі.
Принц увійшов до лісу. Сонце came out, вийшло. А паркан з дерев став золотий in the light у світлі. Нарешті він підійшов до палацу. Він пішов по сходах і заглянув у всі кімнати. Ось наша перша така половинка тексту, що ми бачимо. Зносочка на слово fence – огорожа, паркан, a peddler – торговець, narrator – оповідач, peddler – торговець, ну і так далі. Так, знову ж таки, нагадуємо, що текст у нас написаний в минулому часі. В основному речення в минулому часі. Дивіться, prince went. Went – це пішов. Go – ходити, а went – минулий час – пішов. Came – come – теперішній час приходити, а came – друга колоночка для неправильних дієслів – прийшов. Turn – це в нас правильне дієслово, оскільки ми бачимо закінчення і дії. Turn – повертатися, turned – повернувся. Але є речення, дивіться, і в present simple в теперішньому часі. Деякі люди говорять. От слово say – це говорять. А say – перша колоночка – це теперішній час, а said – сказав – це минулий час. Також у нас є часова форма the present continuous tense – теперішній тривалий час. Am is a і ingове закінчення – ing ending. Це значить, в даний момент дія відбувається, якщо ми бачимо am is a після підмета і ingове закінчення біля дієслова, це значить, зараз відбувається дія. At the moment, в даний момент. Ось такі часові форми у нас були в реченні, в другій частинці. І ми продовжуємо далі слухати історію про сплячу красуню. Prince. I see people who are sleeping, but where is the sleeping beauty? Narrator. Then he came upstairs and at the top he found a small room. There he found Rosamond. She was sleeping on a golden bed. The prince kissed the princess. She woke up and smiled. Prince. Я бачу людей, які сплять. Але де спляча красуня? Оповідач. Тоді він пішов угору по сходах. І на верхівці він побачив маленьку кімнату. Там він знайшов Розамонд. Вона спала на золотій, на золотому ліжку. Принц поцілував принцесу. Вона прокинулася і посміхнулася. Розамонд, sitting up. Who are you? Розамонд, сідаючи. Хто ти? Принц. I am a prince from a country far away. I came to see you. In my country, I heard stories about the sleeping princess. Я принц з далекої країни. Я прийшов побачити тебе. В моїй країні я чув історії про сплячу красуню. Розамонд. Where are my father and mother? А де мій тато і мама? I saw them. They were sleeping too. I am happy. You woke up. Я бачив їх, вони спали також. I'm happy you woke up. Я щасливий, що ти прокинулася. Окей? Narrator. And so the prince found Princess Rosamond, the sleeping beauty. And the king and the queen and every person in the palace woke up. And the golden sun shone once more upon the palace. And so the prince found Princess Rosamond, the sleeping beauty. Отже, принц знайшов принцесу Розамонд, сплячу красуню. І король, і королева, і кожна людина в палаці woke up, прокинулася. І золоте сонечко осяяло upon the palace, зійшло вище над палацем. Palace – палац. Ось така цікава історія, друга частина. Let's answer the questions. Answer the questions. So what was the forest like? Який був ліс? Ліс, ось ми знаходимо в тексті, it was very dark,
And the trees were very tall. Да, яким був ліс. Ліс був дуже темний, і дерева були дуже високі. Там десь ще слово ось тут. The forest was, надто, was too dark and thick. Ми можемо і це речення взяти для відповіді. Але тут в цьому реченні нам потрібно слово is поміняти на was, було. Трошки робимо крупніше. Question number two. Who told the prince about Sleeping Beauty? Хто розповів принцесі про сплячу красуню? The peddler. Yes, the peddler. Торговець розповів. Торговець. Так, що він там сказав? Can have a drink of water. Can you tell me about her? Да, можеш мені розповісти? She's sleeping in the palace. Значить, the peddler. Дійсно, peddler. Number three. What did the prince see around and inside the palace? Що принц побачив навколо і всередині палацу? Так, ну тут see people who are sleeping, да? У нас питання в минулому часі. Значить, а в тексті у нас теперішнім часом я бачу людей, які сплять. А у нас спитали, що побачив навколо. Значить, нам відповідно треба сказати, він побачив людей, які спали. Yes, he saw. He saw. Сі змінюємо на so. Як ми змінюємо, дивимося. He saw people, які були в процесі спання. People who were sleeping. Ми теперішній час в цьому реченні, яке було вище, ми поміняли на минуле. See поміняли на so, а поміняли теперішній час на were, на були. Були. He saw змінили. And were sleeping. Також змінили. Question number four. Where did he find Rosamond? Де він знайшов Розамонд? Where did he find Rosamond? He found her at the top. At the top he found a small room. There he found Rosamond. Ну, ось, в принципі, ми можемо, починаючи звідси, at the top, he found a small room. There he found Rosamond. Ось ці два речення, півтора речення на відповіді на питання. What happened next? Що трапилося потім? Він поцілував принцесу, так? The prince kissed the princess. She woke up and smiled. So this is... These are two sentences as the answer for our question number five. And the question number six, what happened to every person in the palace? What happened? Що трапилося to every person, з кожною людиною in the palace, в палаці? So what's happened? They were sleeping, found, and the king and... Every person in the palace woke up. Ось наш шматочок відповіді. Кожна людина в палаці прокинулася. Every person in the palace woke up. Okay, this is the end of our fairy tale. And we have a long lesson today, right? Сьогодні у нас такий довгий урок. Але ми познайомилися, почитали з вами казочку. The Sleeping Beauty, and refreshed in our mind, in our memories, refreshed some grammar information. І повторили деякі граматичні моменти в нашому сьогоднішньому уроці. So, I wish all of you to be happy, to be healthy, smiley. Бажаю всім здоров'я, усмішок, позитиву. So, be happy. See you in my next lesson, my dear students. Thank you so much.